Доброго ранку, любимая. Любимая, доброго ранку. Нарешті ти стала моєю любимою, як ти мріяла, бажала. Я зробив тобі ранкову, пити не буду. Ранкову каву, будь ласочка. Що ти сьогодні бажаєш на сніданок? Свинину, яловичину чи трошечки гречки з супом харчу? Я задовольню сьогодні будь-яку твою потребу. Валера, я не збиралася сьогодні на романтичний сніданок. Я сьогодні збиралася на роботу. І говорити хочеться мені про кохання. Про кохання, яке поєднано із нормальним розумом. Ти ж любиш мене. Ти ж любиш мене. Та люблю. Якою-то своєю непонятною любов'ю. Ранкові курасани в ефірі, 18:00, четвер. Друзі, оце от не випадково сьогодні у нас серця наші з'єдналися врешті-решт, хоч ви думали, що у нас щось інше, але серця наші з'єдналися. Знаєте, ми вирішили сьогодні, от на відміну від вчорашнього дня, вчора у нас був день без політики, позавчора у нас був день ворожнечі. А сьогодні ми вирішили зробити таку тему, яка називається «Возлюби». Любов спасет нас? Питання в тому. Любов спасет нас? Ну, слухай, це один із варіантів, який, можливо, об'єднає нас хоча б довкола цього. Щось не об'єднує, то не об'єднує. Але факт в тому, що це, мабуть, не те кохання, яке всі ми розуміємо. Мабуть, треба все ж таки до вищого стану підходити кохання. Не тоді, коли потрібно щось, не тоді, коли подобаються риси характеру чи ще щось. Ну, це зовсім інше. Я зараз не про це кохання говорю. Ми вирішили дійти до цієї теми в світ від того, що от останнім часом в світі багато ворожнечі, так? По відношенню одне до одного, навіть ми, співвітчизники, так, стали більш агресивними одне до одного. Але стоїть головне питання, в чому перемога? Перемога в чому? Перемога в тому, щоб взяти кров'ю, взяти силою, взяти вогнем, мечем, чи перемогти якимись іншими методами, так? Возлюбіть врага свого. Можна возлюбіть врага свого? Я думаю, ні. Якщо, не можна. Ну, ми можемо говорити, мабуть, про якісь християнські течії або релігійні, де все ж таки стверджують в тому, що нам потрібно підставляти іншу щоку або іншу руку для того, щоб її вдарили. Але мені здається, то самопожертва, яка нічого за цей час не принесла людям. Ну, версій багато. Я навіть наших гримерів дівчат розпитував, чи можна полюбити свого ворога. Кажуть, що не можна. А друга каже, що я взагалі всіх люблю. З ким я не люблю, з тим я не спілкуюся. Отже, друзі, скажіть мені, будь ласка, 067-215-6666. Фейсбук «Ранкові курасани». Не дочекайся 4000-го прихильника. Так, давайте 7 да. гномів нам потрібно обов'язково додати. Наших улюблених глядачів. Любов спасет нас или не спасет? Вообще, що нас спасет? І, звичайно, сьогодні будемо ми про любов говорити в різних аспектах. Будемо говорити про любов, про зцілення любов'ю, про політичне, про політичну любов. А як політики кохають? От як політики кохають ті, взагалі, політику, і Верховну Раду, і Кабінет Міністрів, що їх звідти не витуриш, бо кохання чисте, кохання безумовне, як вони кажуть. А які ж умови все-таки, на які умови вони йдуть для того, щоб кохати і бути коханими з боку електорату, ми сьогодні теж розберемося. Є у нас депутат, який, знаєш, ну тільки й скаче із однієї партії в іншу. Розлюбили там одну партію, він перейшов в іншу, і цю розлюбили, далі пішов. Ви знаєте, що найцікавіше? Давайте поговоримо про прекрасну любов. От я, ми ж на самому початку, як завжди, з задоволенням, я повідомляю про прекрасну любов, про тебе, тільки про тебе. На самому початку ми ділимося з вами сокровенним, інтимним, можна сказати, тим, що нас потішило, збудило або заспокоїло на ніч. У тебе що, потішило чи збудило? Застинь, Валера. Застиваю. З моєю температурою вчора тільки потрібно було любити. Застиваю, як вчора застив мій улюблений президент при зустрічі з своїм давнім другом Стівеном Гарпером. Друзі, вчора в мережі Facebook, випадково забравши в дружини планшет, наткнувся на таку фотографію, де наш улюблений президент Петро Олексійович Порошенко зустрівся з канадським прем'єр-міністром чи президентом Стівеном Гарпером. Хочу продемонструвати вам це фото. От зверніть увагу, ну що б тут здавалося б незвичайного? Зустрілися офіційно, стоять нормально. Але ж, подивіться, будь ласка, Петро Олексійович чомусь лівою рукою
прикриває найсокровенніше місце чоловіка. Вибачте, те місце чотирьох дітей дав Україні. Ну я ж тобі про що й кажу, але здавалося, це ж офіційна зустріч. Ну от причому це фото було розповсюджено на сторінці президента у Фейсбуці. І люди почали говорити: ой, як гарно, пане Петре, ми вас. А деякі звернули увагу. А тому прикривати нічого. Моя версія, чому так президент? В принципі, це ж друг, це не ворог. Можна його любити. Питання в тому, що, напевно, президенту стільки останнім часом наносили ударів зненацька, що він на всяк випадок вже вирішив, що треба себе оберігати навіть з друзями. Слухай. Так що так, єдине прохання від мене зранку. Петро Олексійович, так. Знаю, давній прихильник нашої програми. Хочу сказати, Петро Олексійович, от Юля говорила про списки, про списки, да? Так, і ви говорите про люстрацію. От хочу вам сказати, дивлячись на тих людей, які перебувають в списку блока Петра Порошенка, деякі, я кажу, то там здається, що ну, дивні люди там є, які голосували за закони 16-го числа, розумієш? Були там такі. Є такі особистості. Б хотілося, щоб ви звернули на це увагу. Можливо, не помітили, можливо, десь зайняті державними справами. Зверніть, будь ласка, увагу на це, бо суспільство, воно ж звертає увагу в особі таких... Як ти? Та що ти? Та що ти? А тебе що потішило? Що потішило? Мене потішило, що дійсно у Петра Олексійовича є такий мужчина. Він потрапив до списку. А нещодавно його побачили із годинником 213 тисяч доларів. 213 тисяч доларів? Так. Я от розумію, наскільки... Це підробка. Це підробка? Я в Гонконзі таки бачив годинник. Валера, зніми свою руку. Зніми. Добре. Зніми. Ну, що це за оренда? Що ж це за мужчина? А я зрозумів, ти коли про цього мужчину розповідаєш з годинником за 213? Ні, він просто не гарний, так що, в принципі, я розумію, що хтось інший теж любить гроші, тому і з ним теж любить і годинники, і все інше. Ні, я просто говорю про те, що людина якимось чином хоче теж йти до Верховної Ради для того, щоб служити народу. А народ же в нас в місяць платить тільки 14 тисяч гривень. Як він собі назбирає на наступні 213 тисяч? Ти називаєш добре. Прізвище цієї? Ні, людини? Я не називаю прізвище, тому що хотілося б ще його показати, але покажемо на наступній годині. Ще вам покажу і тих депутаток, які рвуться до Верховної Ради. От там вже Валера. Красуюсь. Ні Ірині Фаріор немає що робити. Ні Геращенко, Бондаренко тим паче. От які там будуть бої красоти вестися, ми побачимо теж згодом. Сьогодні в Шотландії свято велике, друзі, це теж інформація, ми перейдемо до божественної любові. Будь ласка, не забувайте нам писати на наш номер 067-215-6666 відповідь. Любов спасет нас? Оцих от політичних, там, той пройди світ, той падлюка, той зрадник. Ну не пишіть, бо всі це знають, будь ласка. Якщо конкретніше, конкретизуйте. Так, якщо ми можемо з цим щось зробити, але це не варіант, коли ми будемо їх все у сміттєві баки кидати, то давайте, пропонуйте. Що там? Все нормально, подивися. Я просто подивився про те, що в Шотландії сьогодні пройде референдум. В Шотландії велике свято. Так. В Шотландії відбудеться референдум за незалежність країни. Якщо більшість населення Шотландії вискажеться за незалежність, то стране придется взять на себя часть госдолга Великобритании и заново вступать в международные организации. Если большинство захотят выйти из состава Великобритании, то объявление независимости не произойдет немедленно. Все відбудеться 24 березня 2016 року. Розумієш, от те, про що ми говорили, друзі, дивіться. Шотландці виходять цивілізовано, без втручання другої країни, третьої країни чи іншої сили. Причому, ну, ні, місце невелике, розумієш. Ну, розумієш, що відбувається. Росіяни б допомогли, але... цивілізовано на себе беруть частину боргу прямо пропорційно Великобританії. Але ж вони хитрі. Вони кажуть, ми хочемо зберегти національну валюту фунт стерлінг. Угу. Королева Єлизавета, сівши на свого улюбленого жеребця Саксона, так. Подумала і вирішила, якого це дурня. Слухай. Беріть, друкуйте свої шотландські крони, чи дубліни, чи що там завгодно, то робіть. Угу. Коротше, поки що керівництво Шотландії проти того, щоб вони користувалися їх валютою. Друкуйте свою, але або переходьте на євро. Слухай, все. А чим погано Єлизаветі? Вона ж буде ще й в Шотландії. Будуть бачити кожного дня розплачуватись і таке, о, Єлизавета, наша королева. Слухай, я що хотіла зазначити, Валера, про те, що ми сьогодні ще й поговоримо, про те... Як потрібно любити свою країну?
Ну от цікаві приклади може продемонструвати та ж сама Бельгія, хоча, якщо чесно, у них є навіть, скажи, вислів такий, який ще сказав їх президент Леопольд ІІ. Маленька страна, маленькі людішки. Якщо чесно, у них є такий комплекс неповноцінності, який властивий і нашій країні, і нашим громадянам. А як люблять свою країну в Німеччині, Італії, ми також з'ясуємо сьогодні. Про гостей. Про гостей. Гості сьогодні, ну, не перевершені, як Юля каже, безподобні. Полюблять тебе. Ну, насамперед будемо говорити, розпочинати про божественну любов. І у нас буде, ну, у нас в студії буде протоиерей Олександр Акулов, настоятель Знаменського храму в Києві. Ви знаєте, мене нещодавно, буквально це було 2 вересня, здається, натрапив мені на очі пост Євстратія Зорі, відомого, славнозвісного. Я вам покажу цей пост, я його зачитаю. Він написав його в Фейсбуці, і, чесно скажу, було, коли я прочитав цей пост, було неоднозначне абсолютно враження у мене так, щодо ти цього. Ти про божественне кохання розкажеш, тому що глядачі зараз думають, в принципі, вона існує. Про божественне кохання. Ну, добре, давайте, божественне кохання, без питань. От зробив виписки з Біблії, навмисно. Біблія, що говорить Біблія про любов? Вибачте, зранку, під сніданок, якраз те, що треба. От ви просто забули, і я забув. Возлюбіть, возлюблені, будем любити друг друга. Є. Але що ж возлюблені? Станем любіть не словом или язиком, но ділом і істиною. Ти мені завжди кажеш, я люблю тебе, як в машині їдеш. Слухай, нічого собі, а такі відкриваються для мене навіть. Якщо люби його всім серцем і всім умом, і всією душою, і всією крепостю, і любіть ближнього, як самого себе. Марк 12:33. Пам'ятаєш, це саме знамените? Полюби ближнього, як самого себе. Можна ли полюбити ближнього, як самого себе? Слухай, якщо себе любиш, то тоді дійсно можна хоча б в цьому напрямку правильно рухатись. Але я тобі хочу сказати, що батьки наші дуже багато втрачали в той час, коли потрібно ось ці християнські основи передавати дітям і взагалі давати зрозуміти, як потрібно себе любити, до себе ставитись. Цього в нас не було. Мабуть, від цього і проблеми в більшості громадян, які стикаються там в майбутньому, так, із першим коханням, другим, третім, якогось 28-м коханням. Ну, немає цих основ, не було ось тих уроків, як правильно. Не було уроків, уроки черпали життя, але ж уроки були. Любов покриває всі гріхи. Покриває любов всі гріхи? Слухай, ну, я думаю, що можна. У тебе їх просто немає, ти про це не говори, ти безгрішна. Ти, як, ти знаєш, хто. Покриває всі гріхи. І знамя його надо мною любов. Любов не дає ближні, не діляє ближньому зла. І так, любов є ісполнення закону. Любов, да не буде непритворна. Плод же духа – любов. Коротше, про любов в Святому Письмі згадується постійно. Але, Лен, якщо можна, Юлечка, я покажу оцей пост Євстратія Зорі, який він розповсюдив на своїй сторінці в мережі Facebook. Будь ласка, дайте його, якщо можна. Це відбулося в вересні місяці. От як він написав. 31 серпня. Євстратія Зоря. Мабуть, вже час. Знаючи зміст цього псалма, раніше не думав, що вже варто його читати з думкою про певну особу. Але після всього вчиненого в останній час безсумнівно переконався варто, бо міра переконувалася. І нині словами ніби промовляє вся Україна в молитві до Бога з думкою про свого кривдника, новітнього каяння Антихриста. Цитайте ці біблійні слова молитви і ви. А також розповсюджуйте заклик серед інших, бо Слово Боже – наш гострий меч проти ворога. Псалом 108. Ніколи не знав про його існування, точніше чув, не знав, який там номер. Отут йдеться. Боже, хвали і Месії, не мовчи. Валерія, я думаю, що я не буду все читати. Я не буду все читати. Ти просто, ну, якщо ти не читала, ти маєш обов'язково це почитати. Коротше, псалом закликає до того, що Бог взяв свою силу і, скажімо так, покарав кривдника. Безпосередньо, наскільки я зрозумів, тут йдеться про Путіна. Тобто, священник закликав до того, щоб люди читали молитву про покарання Антихриста. Я думаю, він не пише це напряму, але розуміється, що це Путін. І от як тут відреагували на це люди? Підніміть, будь ласка, вище. От, наприклад, піднімайте. Ми не можемо зараз там подивитися. Священники пишуть, що все ж таки навіть про ворога не можна так говорити. Інші люди казали, дякуємо, ми вже читаємо його. І коли я читав цей псалом номер 108, почитайте, у мене були мурашки по шкірі. Я все ж таки був переконаний. Там і про дітей згадується, і про все інше. Ну що, в будь-якому випадку, це складно би мені було усвідомити. Хоча я теж тричі його прочитав. Ну така вона любов буває. Виявляється, що в релігії в нашій є такі псалми, які працюють на знищення твого ворога.
Отак, це ж, а водночас вони говорять про любов. Слухай, ну я ж в будь-якому випадку, це не там не крайній випадок, що бац тобі і впав мертвий, як у касті про царя. Та ти ж розумієш, там так... Ні, я тобі говорю про те, що ну все ж таки рівновага, яка свого часу була в по світу, хоча її по суті так і не було, але має відновитися. І якщо її порушує тільки одна людина, то... Дай Бог, це нехай буде мій гріх зараз, але так мені було б, мабуть, простіше, як і нашим, і тим матерям, які втрачають синів, щоб цієї людини не було. Ну так, то таке. Дійсно так. Зцілення любов'ю. Дорогі друзі, ви знаєте, що любов є зцілююча. З цим стикався під час своєї роботи. В іншій програмі були такі випадки, коли людина забувала про все, закохувалася, і відповідно в неї проходили моменти там, певних тих чи інших хвороб. От що з'ясували хлопці з університету американського. Стосунки допомагають нам справлятися з стресом. Вони стверджують, що любов зцілює рани, позбавляє від депресії, дозволяє понизити тиск. Учені зробили сенсаційне відкриття. Відчуття закоханості, Юлічка, дозволяє понизити кров'яний тиск, позбавити депресії і затягнути рани. Якщо у тебе якась рана є, то мене, не затягнута, мене є рана. Полюби мене, і вона затягнеться. А можна якогось іншого вибору? Да, полюби мене, тому що якщо ти мене полюбиш, то в тебе вдвічі швидше почнуть затягуватися рани. В тебе якийсь особливий, так? Виявляється, що іще один дядька розумний Артон Арон сканував мозок людей, що знаходяться на різних стадіях закоханості, щоб зрозуміти механізм впливу цього почуття на здоров'я людини. Це дозволило з'ясувати, що закоханість приводила до викиду в мозок допаміну нейротрансмітера, що впливає на задоволення і мотивацію. Те ж саме відбувається, якщо людина виграє багато грошей або приймає кокаїн. Уявляєш собі, перша стадія закоханості, отаке ж саме відбувається з людиною. Так, тільки ж давайте так, без кокаїну, хоча б сьогодні. Так, ну і звісно, що саме зцілення любов'ю – це данина кожного, про яку мало хто знає. До речі, всі прекрасно пам'ятають про те, що всі у нас хвороби, вибачте, але від негативу. А він очищається тільки високими матеріями. Звісно, що в списку на першому місці стоїть любов. Маючи тепло в грудях і направляючи любов на хворого, вона цілком здатна зцілити багато хвороб. Силою думки ця особлива сила направляється до людини і потрібно тільки зенергувати і направити її на одержувача. Ось, в принципі, я розумію, що треба травма велика, особливо, якщо говорити ось в цьому місці, так, то хотілося б, щоб вона зцілила швидше, то тільки мені і глядачів краще. Ну, а що важливо знати? Навчитися новому завжди непросто, і тут потрібно приділити увагу деяким речам. Справа в тому, що синтетика погіршує випромінювання любові, але особливо шкідливий чорний колір одягу. Темний фон одягу енергетично сильно блокує випромінювання любові. Так що збирайтесь сьогодні на роботу. Подумайте про те, що поряд із вами люди, і їм потрібно випромінювати кохання. Зараз, можливо, гість, який сидить сьогодні у нас у темному одязі і має зайти до нас в студію, подумає, що це якимось чином відноситься і до нього. Але ж ні, це данина релігійних якихось певних канонів. Тому ми хотіли б зараз запросити до нас в студію проєтерея Олександра Акулова, настоятеля Знаменського храму в Києві. Заходьте, будь ласка. Доброго заходьте, вам будь ранку. Ласка. Доброго так, ранку. Так, проходьте. Доброе утро, дорогі. Раді вас вітати. Я думаю, ви взаємно чули частково, конечно, про те, що ми говорили. Да. Можливо, і читали у Фейсбуці, якщо читаєте пост відповідний, який був. Псалом 108. От мене цікавить ваша думка щодо цього псалому. Він дійсно має місце і чи потрібно його використовувати? Много времени изменилось с того времени, когда были написаны псалмы. Их много, достаточно много псалмов, 150, и не только один, который вы прочитали. Сейчас псалмы мы читаем для успокоения души. Вот для того, чтобы появился мир души, мы читаем эти святые слова. И руководство к действию, их принимать как руководство действия, там, мстить кому-то и так далее, конечно, это противоречит христианскому образу жизни, потому что надо понимать, как тогда люди жили, когда писались эти псалмы. Многое в жизни меняется, в том числе и в религиозной жизни. И выдергивать один псалом и в основу положить его там руководством к действию, особенно в отношении где-то какого-то человека, ну, как бы вольное немножко трактование такое. Бог никому не мстит, никого не наказывает. А что делать с врагом, который делает бесчинство? Как, вот, ну, как правильно ставитесь? Я думаю, вы ставили себе питання неодноразово. И сейчас ставлю. И, конечно, советовать проще, чем делать на самом деле. Чем больше человек молится Богу и просит его избавить его от и лукавого, и от врагов, тем меньше у него на пути встречается врагов. То есть человек, в принципе, получает в жизни то, что он хочет.
Но, опять же, если он пытается служить Богу, то он встречает хороших людей. Да? Если он хочет проявить свою гордыню, стать кем-то там высоким, большим человеком, там, занять пост, заработать много денег, у него встречается много врагов на пути. Это естественно. И он не молится за этих врагов, не умеет, потому что он выбрал немножко другой путь. А самое главное, добродетель, это, конечно, молиться за своих врагов, за людей, которые вам доставили очень много хлопот, проблем, чуть ли не проклинают вас, да, и так далее, и так далее. Вот это и в семейной жизни, и в общественно-политической жизни, в любой жизни. Ну, це сказати легко, а змусити себе, я з тобою стикався, що от помолися за нього. Я можу там колись молився за янголо-охоронця мого ворога, ну, умовно ворога, знову ж таки. Так, ставало легше, набагато легше ставало, але так, щоб от полюбити ворога, я не можу. У Юлії питання... Так, ну, вопрос вообще, ми можемо ли полюбити кого бы то ни було, кроме себе? Вот вопрос в чем. Можем мы полюбить кого-то? Да мы и себя. Мы себя-то нормально полюбить не можем. А самое главное, мы не можем полюбить другого человека, потому что мы не любим Бога. Настоящая любовь проявляется при искреннем проявлении любви к Богу. Вот когда Христа полюбить по-настоящему и почувствовать его другом своим, всегда стоящим, помогающим рядом, тогда и проще его же словами, делами, поступками, заповедями простить ближнего. И тогда такое облегчение наступает для человека. Ну просто не бывает. Это все равно, что всегда говорить правду, да? Что невозможно. Вот всегда говорить правду. Даже когда недавно я прочитал, что ученые посчитали, люди, говорящие правду, там больше 60%, они себя намного лучше чувствуют, чем те, кто врут. Правильно? То есть это ось чому я краще почуваюся, ніж моя партнерка. Олександре, в мене питання ось яке. Зараз просто дуже багато в соціальних мережах та й взагалі завжди говорять про ненависть до нашого ворога. А я розумію, що вона не акумулює сили і взагалі не допомагає. От зараз, можливо, якимось там словами ви відведіть людей від того почуття, яке, по суті, вбиває не ворога, а їх самих. Так саме страшне, что действительно человек погружается в эту злость, ненависть, не имея возможности повлиять на ситуацию, кроме как научиться правильно молиться Богу, чтобы он исправил это. Да? Люди вот в каких-то селах, городах, далеких от Киева, далеких от политики, далеких вообще от решения каких бы то ни было вопросов, они возбуждают себя этими пересудами, осуждениями, разговорами. Вместо того, чтобы в это время открыть псалтырь, почитать молитвы и помолиться за нашу страну, любимую Украину, чтобы наконец-то все разрешилось. И эта ненависть, она распространяется на детей в первую очередь. Мне жалко детей. Когда родители обсуждают там, на кухне все эти вещи, чуть ли не с матом, детки маленькие слушают, они же с такой ненавистью растут. Я призываю просто пожалеть хотя бы деток. То есть эти вещи обсуждать в другом месте, а с детьми с любовью говорить о ближнем человеке. Mm-hmm. То есть переключиться на свою семью, а не эту политику, ну, которая действительно всех скоро сведет с ума просто. Можна поставити вам питання? Ні для кого не секрет, що в багатьох наших відомих особистостей, політичних лідерів є свої духовні наставники, духовники, так? Багато хто їздить, допомагає, сповідується, але ж в результаті маємо дивні речі для суспільства. Невже цей процес, ну, як ви можете на це вплинути, і чи вони просто ходять це заради моди? До духовників своїх. Я не думаю, що зв'язано з якоюсь модою. Це іскрення... чувство верующего человека, в том числе и президента нашего, и других политиков, многих, которых я знаю. А, конечно, это все мало очень видно на действиях, многих действиях, которые происходят в стране. Почему так? Во-первых, духовник – это не человек, который решает судьбу там, своего духовного чада. Он не может приказать, не принимая такое-то и такое-то решение. Он может порекомендовать и посоветовать. Этот человек принимает самостоятельное решение, верующий, помолившись Богу, неверующий, вспомнив о своих каких-то принципиальных позициях, да, там. И опять же, в основу лежит месть. Вот я в нашей политике вижу, к сожалению, только то, что люди пытаются постоянно власть меняющаяся мстить друг другу. Да, то есть ты пришел, посадил в тюрьму одних, стал сам, да, то есть а народ все ждет каких-то хороших, полезных изменений. Так что всем простить и сказать, в тюрьму не сидай 200 миллионов, крав 300? Нет, закон есть закон. Угу. То, что по закону положено, человек должен понести наказание. То, что, ну, мы обычно говорим о вещах, не доказанных в суде даже, да, мы уже заранее обвиняем человека во всех его грехах. То есть можно предположить, что люди, ушедшие от власти, много украли, да, но еще нет этих доказательств, но все об этом говорят и постоянно этим живут, да. То есть не живут тем, чтобы подумать, а как бы я вел себя на месте. Вот мы рассуждаем о людях, на месте которых мы, наверное, никогда не окажемся, да. То есть вот, ну, легко говорить о поведении министра, не будучи министром.
Легко говорить и осуждать церковь, как сейчас происходит, не будучи церковным человеком. Каждый раз, когда кто-то ругает церковь, я говорю, а ты в церковь ходишь? Нет. А почему ты так плохо говоришь о людях в церкви и так далее? Я не говорю, что все хорошо, но надо же иметь основания для этого, да, чтобы осуждать и обсуждать. Поэтому я думаю, что мы придумываем всем врагов, их не так много на самом деле в жизни. И люди, которые что-то неправильно делают в нашей жизни для народа, они не есть враги. Это люди, их надо прощать, потому что они многого не знают, за многое взялись, и много у них не получается. Ну, знову ж таки, простити – це простити, а простити по-справжньому. Скажіть, будь ласка, любовь спасет нас? Спасет, и только любовь. Я вас уверяю, и не только себя убеждаю, да, любовь спасет наше все человечество. Если по-настоящему люди наши все в Украине с любовью покаялись в своих грехах, они говорили, как вы своей в шутку ведущей, что она безгрешна. А это подхватывают многие и говорят, что ну чего ж мне, я же безгрешен, ничего подобного. Мы очень глубоко падшие люди, на самом деле. И не очень правильно или совсем неправильно не говорить о своих грехах. То есть все украинцы, мы покаялись в своих грехах, в том числе и во осуждении других людей, то поверьте, Господь, все в одно мгновение изменило в нашей стране. Все. Мы даже бы, ну, и усилий бы особых не прилагали. Аж легше стало, скажу вам честно, без лицемірства. Протерея Олександр Акулов, настоятель Знаменського храму в Києві. Дякуємо вам, друзі. Ми обов'язково повернемося. Сьогодні у нас буде цікава тема. Чи врятує любов нас? Яскраві приклади, цікаві гості. Дякуємо вам. Дякую большое вам. Да. Дякую. З Богом. Оставайтесь з Богом. Ці непомітні хвилинки пролетіли непомітно, тому не дивно. 18 вересня 2014 року. Я тебе наприкінці програми обіймаю, але ж сьогодні у нас «Любов спасет нас» тема програми. Ми говоримо останнім часом любові від тебе, Валера, багато. Ти розумієш, я по кошиках її не встигаю розкладати. А ти іншим роздавай. Інші рознесуть, їм якраз і вистачить. Не можу. Мені потрібно зберігати чистоту роду майбутнього. Добре, зберігай, що хочеш. Шановні, у нас сьогодні прекрасна тема, ми вважаємо. Ставимо питання і знак оклику. Любов врятує нас? У нас був протоієрей Олександр Акулов. От він стверджував, що лише любов. От надходять, до речі, смс-повідомлення нам, ви можете їх писати. Слухайте, на номер. Слухайте, я от просто хотіла звернутися до глядачів. Невже настільки акумулювали всі сили для того, щоб обговорювати все тільки погане? От вчора у нас була тема без політики. Мене здивувало, наскільки людям хочеться говорити тільки про те, що в нас погане відбувається. Так. Хочеться говорити про те, як вони обкрадують. Хочеться говорити про те, як нас зливають. Ну, сьогодні ми якраз з'ясували. Станьте на місце міністра. Ми не говоримо про тих міністрів, які, очевидно, роблять не свою справу. І, очевидно, зловживають своїм положенням службово. Ну, до Порошенка в мене теж є якісь питання. Але одна зразу все. Порошенко всіх злив. Порошенко все вилив, зрадив країну. Та згадайте, подивіться для історії хоча б, хто такий був Хірохіта. Там багато теж питань до цього президента. Але це імператор, якому в Японії вклонялися його до останніх днів. Всі думали, що він теж злив Японію, що він там щось злив. А потім виявилося оце японське економічне диво, да, що Японія піднялася на коліна за дуже короткий термін. І люди зрозуміли, в чому була сутність. Можливо, там було і питання в тому, що він зрозумів, що війна – це не той крок, який підніме націю туди, куди треба. Так? Слухай, війна вбила б націю. Нещодавно агентство Bloomberg провело своє певне дослідження на території нашої країни і з'ясувало, що насправді ми любимо Україну, ми не любимо своїх правителів. Але, знову ж таки, до ненависті цей стан не можна доводити. Що іще варто зазначити, якщо ми говоримо про країну? Патріотичне виховання, яке має бути в школах із самого початку, так, воно зараз вводиться. Я пам'ятаю, що до 1 там, вересня всі вчили гімн нашої країни, всі вчили молитву за Україну. Ось це має бути якимось там, не знаю, маленьким, не те щоб обов'язком, маленькою традицією для кожного, хто там йде до дитячого садочку, до школи. Батьки мають все це вкладати на своєму рівні. Можливо, у нас дійсно з вами є багато причин для того, щоб Україну не любити. Ну, але цікаво, чим це вас спасе, але чесно. Але другий куплет гімна нам треба знати. Ти знаєш другий куплет гімна? Ні, не пам'ятаю. От, бачиш? Господи, що я кажу? Пам'ятаю. А все, ти мене думаю. Любиш? Ні. Не любиш? Значить, я ж смски почав читати, а ти мене перервала. А що ж ти там хотів? Полюби мене, дай мені дочитати. Бо глядачам же ж потрібно зворотній зв'язок. Давай, я тебе понеслася вже, ну, стілення, кохання. Прекрасне повідомлення, прекрасне, добре повідомлення. Знову в ньому звинувачують жидобандерів.
Ну, короче, приємне повідомлення. Вчора вечором на ТВЦ пройшла програма «Русский вопрос». Там Назарбаєва розслали словесно на молекули, що він росіян гнобить, міста перейменовує з російський на казахський і так далі. Так починалось рік назад про Україну. Казахстан слідуючий буде. Ну, про це всі зараз говорять. Казахстан, в принципі, готується. Художня самодіяльність – це не передача. Юля, підстрижись, причепурі, жах. Ой, полюбіть ранкові курасани. Я так полюбіть ранкові курасани. Щоб хоча б частину людей, знаєте, можна було спрашувати об убитих дітях в Донецьку. Вам їх не жалко? Ну, як може бути не жалко дітей? Ну, це абсурдне питання. Це не те слово, шкода. Вибачте, від жалю. Пишуть нам, що любов спасе вас. Нарешті побачив милу Юлюсечку, Юлюсюсю. І раду передачу дивлюся. Нарешті побачив милу Юлюсюсю і раду передачу дивлюся. Двічі. Це двічі прислали. Я зрозуміла, ти будеш двічі читати. А де ж ваш третій ведучий, за якого проголосували глядачі? Я так розумію, ви приєдналися на третьому тижні нашої програми. Ми вже повідомляли. Реально, наш колектив скоротили до мінімуму, тому... Ось таке. Це не від нас залежало, вибачте, це не потрібно зараз вигадувати про те, що ми побоялися конкуренції, тому що ви таке говорили, зараз так в серці тюхкає. 067-215-6666. Ваші варіанти. Любов спасе нас, чи що взагалі нас врятує? Любов так. Спасе нас? Ну, спасе. Тільки не сьогодні. А зараз ми про любов до країни говоримо. Слухай, я пам'ятаю випадок і взагалі пам'ятаю Іоанна Павла ІІ. Він коли приїжджав до будь-якої країни, зважаючи на те, що там в Польщі відбувалися не найкращі історичні моменти, він завжди говорив про те, наскільки він любить свою країну. І навіть той час, коли він приїхав до України, він встав і поцілував нашу землю. А згадати, скільки українців свого часу або щодня плює на ту ж саму землю. Але за що українці люблять нашу країну? Це, до речі, дослідження своєрідне провів там портал «Обозріватель», і на ньому є навіть 11 відповідей тих, хто брав у цьому голосуванні. Ну, давай, я звірю, зараз скажу, люблю я за це чи ні. Ми зможемо зараз показати, як це проводилось голосування, чи ні? Покажіть, будь ласка. Попереджати, дякую. Приклад любові до своєї земної батьківщини дав усім сам Ісус Христос, що оплакував Єрусалим, передбачаючи його зруйнування. Ну, і з євреями там взагалі історія така, що ми всі давай пам'ятаємо. Давай не лізти туди, добре, в твою улюблену тему. Давай не будемо лізти. Я тебе прошу, що бо ти зараз затягнув. Вони свою релігію пронесли 2000 років, не маючи любов до своєї країни, вони пронесли 2000 років, не маючи навіть свого клаптика землі. Оце показово. Що ще варто зазначити, любов до батьківщини не виключає справедливості та пошанування прав інших народів. Здоровий патріотизм дає здорове національне життя і творить життєздатні державні органи. Початковим елементом визначення патріотизму, по суті, є його базисом почуття вираження любові до батьківщини, до свого народу. Однак не слід змішувати і ототожнювати те, що ми робимо. Батьківщина і держава. Держава – це законотворчі органи, які ми... Органи управління. Органи управління, органи адміністрування. Їх, як правило, представляють люди. І своїми вчинками вони, звісно, що можуть нівелювати ту любов, яку ми вже начебто створили в своєму серці до своєї батьківщини. Батьківщина, що означає рід, матір, автоматично асоціюється з місцем народження людини, з рідною землею. В італійців, до речі, є хороша традиція. Вони своє місто, своє село возять із іншого в інші країни, як прапор. Вони завжди розповідають, звідки вони, яку вони школу закінчили, з якого вони регіону, там, з Ломбардії чи ще звідкись. А ти мені кажеш про мій комплекс з Донбасу, коли ми їдемо в машині. Валера, ти мені кажеш, оце напевно. Ні. От комплекс щодо Донбасу. Ти ж мені казала про це. Я тобі от... хочу сказати, що в мене був комплекс села, коли мені свого часу було дуже соромно визнавати про те, що я сільська дівчина. Я пам'ятаю, коли ми зустрічалися із нашою групою студентською, всі говорили про те на першій зустрічі, про те, звідки вони. Я сказала, що я із села Бандурівки. Дівчинка сказала поряд зі мною, що вона з села Попельнасто. А потім дівчата почали. Да я із Кривого Рога, а я із Дніпропетровська. А потім через рік ми дізнаємо, що не із Кривого Рогу, а там із якогось селища біля Кривого Рогу. Просто не завжди в нас хочуть подавати от таку от інформацію. Гримера Оксана казала, що вона з Москви. Виявилося, що з Сумської області, здається, з Ромнів. Ну, то таке. Французи, яскраві представники європейські, були у нас питання по відношенню з французами,
думаю, що вони хотіли продавати ці містрелі. Так от, французи вважаються, що представники нації дуже люблять і поважають свою країну. Це дійсно так. От спробуйте, вони дуже поважають свою мову і намагаються всім своїм виглядом. Ну, от, буває таке, що не подавати, що вони не знають англійської. От ти з ними намагаєшся спілкуватися англійською, і водночас задоволення отримують, коли ти вживаєш хоч які-небудь недолугі слова: гарсон, сасісон, шаркутрі, буланжрі, траває. Це вони тащаться, я тобі серйозно кажу. От хай нічого не в ту дугу. Якщо ти там декілька слів знаєш цих французьких, лімагрейн, то це прекрасно. Вони, значить, не можуть терпіти ніяких причіпок і норм. От, наприклад, їм потрібно паркуватися. Знаєш, що француз робить? Паркується, розтовхає 10 машин і припаркується там, де йому потрібно. Підрізають на дорозі, як в Азербайджані ці французи. Нікого на дорозі не поважають. За нашими мірками їх вже прибили. Але водночас він їде, от їде, підрізав когось. Оля-ля, оля-ля, його там матюкають. О, є, круто, все добре. Історія із Закарпаття. Як на Закарпатті учать тих, хто приїжджає до них відпочивати і не вміє рухатись правильно шляхами? Закарпатець просто доганяє, зупиняє автомобіліста і пояснює, що він не правий. Якщо автомобіліст першого разу не розуміє, другий раз його зупиняють і дають йому прохрюхана. Я тобі хочу сказати, що на Закарпатті хай хлопці приїдуть до Києва і навчаться. Я тобі реально кажу, вони там гонщики в цих горах. Коли вони сюди приїжджають, Юля, підрізають, обрізають, ти починаєш його обганяти, він додає газу, порушуючи права. Я тобі не розказуй мені. Моє Закарпаття, щоб мої правила, ось так вони говорять. Щоб він тобі подякував аварійкою, коли ти його пропустиш. Це, ну, трапляються такі випадки, але в горах дуже рідко, розумієш? Мої гори, що хоч... Політичне кохання ти хочеш, Лена, почути? Лен, політичне кохання, я питаю тебе серйозно. Політичне кохання. Отже, але ж, друзі, політичне кохання – це особливе кохання. Особливе кохання. Полюби колегу свого, як самого себе. От тут такі аспекти. Я вважаю, що людина там, де працює, там і любить, в принципі. Так? От все. Там, де живе, там вона і любить. Ну, а чого? Звідки носить торби, там і душне кохання. Ну, якщо красиві ходять довкола, що робити? Ну, от зараз я в середовищі операторів, самі чоловіки. Ти одна. Звичайно, що вони люблять тебе всі, а не мене. Здраво. Якщо б були одні дівчата... Їм потрібно з тобою. Коли гості приходять жінки, вони звертають увагу на кого? Звичайно, на мене. Але ж у нас гість буде теж скоро чоловік, Сан Саттарі, духовний наставник, який вчить любові. Він стверджує, що можна навчити любові. Ну, принаймні, ми в нього про це запитаємо. От, я хочу вам розповісти про політичне кохання. Ну, і почнемо ми про сестру відомого голови адміністрації президента Сергія Льовочкіна. Юлію Льовочкіну. Вона була в партії регіонів, ми пам'ятаємо, так. Потім вийшла. Він соратник, ну, кохання, він соратник Тимошенко та її чоловік, та її головний охоронець Віталій Чудновський, який на своїх плечах, якщо ви пам'ятаєте, свого часу носив Леді Ю на Майдані. От, 2014 року сестра екс-голови адміністрації президента Сергія Льовочкіна, депутатка Юлія Льовочкіна, начебто повінчалася з батьком своєї третьої дитини Андрієм Вінграновським. Це сталося, це повідомляють «Гроші». Знаєш таку програму «Гроші»? Це сталося у закритому храмі на території Києво-Печерської лаври. От така тобі... Так бачиш, спочатку було з Чудновським. Я ще пам'ятаю цю переписку кулуарну, коли він говорив: «Боже, кохана». Так, ми можемо навіть подивитися на фотографії, як це кохання, ну, дійсно розвивається. А вона із партії регіонів. Ну, колись ходили чутки про Шуфрича і Тимошенко також. Ходили чутки про них. Ну, і що тут такого? От я вважаю. Юлія Володимирівна. Їх же ж політичну орієнтацію, орієнтири. Це не, на ні, них це не впливає? Я все розумію. Я розумію, що там... Але ж там є кого вибрати. Шуфрич. Вибачте. Ірина Фаріон, твоя кумирка. Так. Свободівка розкрила кілька подробиць про свого коханого чоловіка, який зараз також є депутатом Верховної Ради. За її словами, він до політики прийшов раніше за неї. Він до політики прийшов набагато раніше, ніж я. Це, по-моєму, його вибір з пелюшок. А я? Мене в політику викинуто, заявила вона. Фаріон також зазначила, що у роботі вони з коханим однаково підтримують одне одного. Як повідомлялося раніше, Фаріон зізналася, що має романтичні стосунки з українським політиком. Слухай, ну до сих пір так і не відкрила все ж таки вона завісу таємничості. Хто ж то за її
кохання. Слухай, ні, там мені ще цікаво дізнатися про Олену Лукаш. Лукаш з Іляшовим, однопартійцем. Давно вже зареєстрували шлюб, ще 2009 року вона повідомляла. Але спочатку вони, у них не було шлюбу, спочатку у них народилася дитинка, а потім вони вже одружилися. Ну так і що? Та нічого, а справа в тому, що Іляшов, ти пам'ятаєш, хто він? Не пам'ятаю. Пройшов він школу КДБ. Хорошу школу КДБ він пройшов. Ну, у мене немає більше про політичне більше кохання. Немає, я нічого? Знаю, але розповідати не буду. Слухай, насправді, кожен політик, не кожен політик, так, багато політиків. Слухайте, є дуже цікавий термін, називається він тушкування. Вживається в Україні, коли нардеп переходить із іншої партії в іншу. Все це, зрозуміло, залежить від рейтингів. Є хороший у рейтингу партії, там залишаєшся, потім пішов далі і так далі, і тому подібне. Чисте політичне кохання, так можна сказати про Сергія Тігіпка. З 18 листопада 2000 року голова партії «Трудова Україна». У 2002 році пройшов Верховну Раду від блоку «За єдину Україну». У жовтні 2003 року заявив про намір балотуватися на посаду президента. Але потім що? Підтримав Віктора Федоровича та очолив його виборчий штаб. Я пам'ятаю це. Так, 2008 рік. Радник прем'єр-міністра Юлії Тимошенко. Обана. На громадських засадах і співголова Ради інвесторів при Кабінеті міністрів України. 16 червня 2009 року він залишив усі посади і сконцентрувався на політичній діяльності. З 2009 року, знову ж таки, але з листопада очолював партію «Сильна Україна». З 21 лютого 2010 року блок уже Гібка створив. В ніч проти 8 липня всі 2011 року, запам'ятайте, 8 липня 2011 року вся Україна і всі українці, які працювали, подякували йому за законопроект про пенсійну реформу. Валера, в 65, мабуть, чи в 68. А що, про що це говорить? От бачиш, він то там, то там, то там. А потім партія регіонів. Ні, так про що це говорить? Що він гарний політичний менеджер, розумієш? Якщо його скрізь приймають, Юля, ні. Ні, а він чому? Гарний політичний менеджер, він просто любить політику, він не хоче з неї йти. Він ладен переходити з партії в партію для того, щоб його і далі любили, і щоб він далі теж давав своє кохання, його багато. За моєю інформацією, якою я володію, майже на 100%, багато хто з нашого істеблішменту політичного відвідують певні курси. Курси, які тренінги, де їх вчать, як любити Україну, як любити народ український, як любити своїх колег, як з ними спілкуватися, щоб отаке було, як і в Тігіпка. Угу. Хочу тобі сказати, що є такі люди, і ми сьогодні запросили людину, яка вчить людей, як любити. Оце Сан Сатарі, духовний наставник, людина, яка проводить тренінги. Будь ласка, заходьте, будь ласка, до нас. Заходьте, тільки у нас стільця для вас, заходьте. Ми не так, а чого на сцену? Чому? Давайте почнемо сидячи, а там угу. на сцену вже подивимося. Проходьте, проходьте, будь ласка. Проходьте ви до нас, будь ласка. Так. Так. Доброго вам ранку. Чи доброго. Як правильно потрібно з я не розумію, куди ви йдете. Якими словами? А ми сюди. Ну я ж кажу, почнемо проходь. Сидячи. Ага. Проходь, проходь. Господи. Дюль, ну починай, ти ж хотіла сьогодні, поспілкуватися з наставником. З'ясовуємо сьогодні, чи любов спасе світ. У вас яка відповідь на це питання? Обязательно. Дуже коротко. Могли б якось розширити межі? Ну, во-первых, доброе утро всем. И я рад здесь присутствовать. Спасибо, что пригласили. И таки да, спасет. Спасибо. Скажіть, будь ласка, яким чином взагалі людину, яка по суті своїй, ну поки що не вміє кохати, її не навчили, може прийти до вас на тренінги і зрозуміти, що все, процес почався? Нужно же просто вспомнить, что тренинги – это всего лишь имитация реальной жизни. И в более простых условиях мы можем выучить или натренировать то, что мы тренируем годами в жизни. В жизни это будет тренироваться лет 20-30, а если мы вытянем из общего потока нужные элементы, то мы можем очень быстро их в себе развить. Угу. И мы же не развиваем любовь на самом деле, а мы развиваем заботу, например. Угу. Мы развиваем тепло, душевное тепло. А, например, у женщины это формируется при рождении ребенка очень часто. Угу. Например, любовь, которую проявляет девушка, и любовь, которая проявляется у матери, она же разная любовь. То есть там было сколько-то лет тренировки, и было на ком тренироваться, угу. на маленьком и теплом. Так. Вот. А ми це робимо швидко. Скажіть, будь ласка, от те, що зараз відбувається в країні, в світі, на вас якось впливає? Чи ви відгородилися вам як монаху байдуже? Ну, в прошлом
монахом. Ну, в прошлом монахом. Да, то есть вам сейчас байдуже я зараз живу в миру, и как бы сейчас я чувствую все, что происходит, но у меня вот два уровня чувствительности. Если я хочу чувствовать, я чувствую этот мир. А если я не хочу чувствовать, то я чувствую только себя. Угу. А внутри я счастлив, и мне прекрасно. Угу. Цікаво, вот. Як це можна зробити? Ну, от є якась, ну, зараз... Опять же, тренінги, опять же, практики, практики, практики. Кожен день. Слухайте, а чому ви покинули той храм, якому ви служили? Не храм, а монастирь. Ну, тому що время прийшло. Угу. Роздавати і вчити кохання. Слухайте, да. Давайте від розмов до справи. Давайте хоча б якимось чином зараз елементарно... Я знаю, яким. Я знаю, яким. Так, кохання. От дивіться, у нас з Юлею реально бувають натягнуті стосунки, бувають прекрасні. Так, ну правда я кажу, чи не правда? Так, ну звісно. От вона до мене ставиться не дуже. От як, навчіть її, будь ласка, покохати мене. От, ну, якщо це можна зробити. Хоча б умовно покохати, поважати. Тому що, ну, таке я на свою адресу чую, а в кадрі вона жертва. Ну, да, я бачив ваше общення. Такое. Ну, почекайте, ви ж колишній монах, ви ж не телевізійник. Ми ваших тренінгів не бачили. Зараз просимо, потім скажемо. Да? Давай. На самом деле очень тяжело, и, ну, я думаю, практически нереально вот ставить в несколько минут эфира то, что требует там часа, двух, трех вообще вот проработки. Но любовь... Нет экспресс-метода. Но есть просто понимание, что любовь, она не есть... это ярлык просто. Ага. А вот что мы туда вкладываем? Какие-то почуття, правильно? Відношення. Ага, почуття, они на самом деле никому не нужны. О-о-о. Потому что то, что вы чувствуете, это у вас внутри. Но только то, что вы выражаете наружу, это то, что вы дарите другому человеку. И только это он может ценить. То, что вы проявляете наружу. А то, что вы чувствуете внутри, он же этого не чувствует. Значит, это ваше личное эгоистическое переживание. Я ж тобі казав, що ти егоїстка. Ну така, що це погано. Ні, так, ну, нам же это чудесно. Чудесно? От! Да. Так що і мені стати егоїстом? Да. Так яка ж тоді любов спасет нас і спасет Но мир? Ну, ми же будемо послідовательні, і ми спочатку насытим себе, прочувствуємо свою любов, а потім почнемо це дарити. Потому что дарить — это всегда от изобилия. И когда у тебя очень много внутри тебя всего, там, переживаний глубоких, и ты начинаешь идти к людям и дарить. А зачем вам идти куда-то? У вас есть вы, и вы можете дарить друг другу. Сумнівна філософія. Коли у мене багато їжі, я насичений, я віддам її іншому. А інша ж філософія, коли в тебе навіть не багато їжі, ти ситий теж можеш бути і поділитися з іншим. При цьому а ви мені кажете, а ні, вибачте, я просто ну, сперечаюся, я кажу, навіщо мені дуже багато любові, щоб я був перенасичений? Тоді і дядько віддасть, вибачте. Як мене навчити, коли мені не багато любові, я хочу нею поділитися? Но тут же понимаешь, что такое любовь к себе. Любовь к себе в первую очередь упирается во внимание к себе. И надо посмотреть внутрь себя и понять, а кто ты такой? И перестать вообще искать что-то снаружи, искать внимание снаружи, тягать у всех, перестать вампирить. Угу. В этом весь вопрос. Слушайте, на яких засадах базується взагалі любов до себе? Це що? Тому що от межі розмиті для наших глядачів і для більшості взагалі в нашій країні, та господи, по всьому світі. Все ж таки, які це засади? Що це за увага до себе, коли народжується любов до себе? Любов к себе – это же в первую очередь уваження к себе і внимание к себе. Ну, в чому а что такое я в данном случае? Если я всего лишь кожа, то я буду делать маникюр, педикюр, макияж и так далее. И это будет мое уважение к себе и внимание к себе. Но если я смотрю вглубь себя, вот то, чего я не могу сейчас вам показать, простите, потому что это нужно закрыть там глаза и минут на 15 выключить. Все. Я з відкритими дивлюся, мене екстрасенси навчили, можу дивитися. Я зараз сижу і дивлюсь. Чудесно. Ну, тут смысл не смотреть, а в том, чтобы внимание внутрь себя и просто почувствовать, а кто ты за пределами твоего тела, за пределами кожи. У тебя же есть чувства, у тебя есть переживания, у тебя есть мысли, да? И когда ты это все понимаешь, ты этому уделяешь время, и ты начинаешь это ценить. И вот эта ценность, когда ты ее видишь в себе, ты ее видишь в другом человеке.
Юля, ти полюбила мене? Ні, почекай, я зараз себе хочу ще більше полюбити для того, щоб передавати цю любов. Правильно я зрозуміла? От і все, слухай, та ми з Сан Сатаєм один одного зрозуміли, а ти от егоїст в квадраті. Все хорошо. Сан Сатарі, духовний наставник, дякую, можете ще провести рукою, мені легше стало, ви мене точно полюбили. А Юля, у вас багато любові. Друзі, у нас буде Тимофій Нагорний, з ним будемо говорити також про любов. Зараз будуть новини, ми обов'язково повернемося, десь близько 9:30, буде нецікаво, але дивіться. Спасибо большое. Дякую. Дякую. Пішли любитися. Ні, не хочу, не хочу. Що в нас було? Любов і літо без тривог. Оце і все, а взагалі-то не так і мало, як на двох. Ліна Костенко. Слухайте, ми сьогодні з'ясовуємо в нашому ефірі за допомогою вас, чи спасе цей світ кохання. Чи спасе? Я? Ти для себе вже визначився після того, як ми сьогодні поспілкувалися з протоієреєм, про те, коли із Сан Саторі теж поспілкувалися. Юль, я не знаю. От чесно, не знаю. От правда, що хочеться, ну, хочеться сказати так. А народжується, не знаю. Наступне питання просто, чому до сих пір не спасла? О, чому дійсно. До сих пір не спасла це кохання? Слухайте, ну, взагалі-то ми сьогодні проходимось не тільки по загальним поняттям кохання, з'ясовуємо, як потрібно любити свою країну. Навіть приклади вам навели, як там люблять свою країну французи. Вони гордяться, тому кожна битва найменша, яку проводила саме Франція, вона завжди зазначена на їхніх вулицях. Ну, а в нас поки що не всі про це знають, і не всі навіть знають свою історію. Обов'язково варто зазначити, що сьогодні в нашій студії буде цікавий гість Тимофій Нагорний. Любові в його житті було багато. Любові досить таки цікавої, свого часу навіть показної. Про це говорила його перша дружина Лілія Подкопаєва. Дуже часто на її думку. Так, на її думку. Так от, хотілося б з'ясувати ще й його варіант. Ну і, звісно, ще варто зазначити, що сьогодні ми ще будемо говорити на тему, яка може бути руйнівна. Любов, руйнівна любов. От любов реально може бути руйнівна. Це на 100%. От зараз наведу вам приклади, і ви переконаєтеся, що любов не тільки створює, але й руйнує, правильно? Так. Правильно. У тебе була руйнівна любов? Ні, прям руйнівної такої не було. Тобто... Терпів, ну у тебе одна любов була? Була одна любов. І тому тепер ти не хочеш, ти всіх відштовхуєш від себе. А чому так? От ти мені поясни. І всім глядачам поясни. Це інтимні речі, я розумію. Ну коли ж не в програмі про інтим поговорити? Так, що ти хочеш знати? Я хочу знати, чому ти боїшся кохання, любові. От реально, я ж це відчуваю. Ну слухайте, ну це тому, що перше кохання, мабуть, було таким, знаєш, з'їло всю мене. Тому, в принципі, я зараз все ж таки віддалилася від цієї тематики. І для мене це зараз головне там. Вчасно злиняти. Коли я розумію, що тільки-тільки починається, така, ой, все. Ну так друге має. Кохання може тебе буде годувати навпаки. В сенсі, так, я себе завжди можу прогодувати. Тобто для мене кохання це там не якісь там статки, там, не якісь просто почуття, не загально визнані. Для мене почуття це все охопне. От ну так. Ти заміж же ж мрієш вийти. Та прям мрієш? Ну вибачте, до 28 ну, років, буде. Якби я мріяла, то вже б вийшла кінець. Ну так ти будеш виходити без кохання, чи ти все ж таки сподіваєшся? На кохання. Ні, без кохання я заміж не вийду, це точно. Але кохати я не хочу, бо воно мене жирає. Ні, я буду кохати, але вибачте, поки що я не бачу такої кандидатури, яка б була достойна. Знаєш, що завжди ти можеш на мене понадіятися. Ні, Валерочка, нехай вибач, нехай чого ці ти? Всі сили перейдуть в інше місце. Слухайте, ну і все ж таки актуальні новини, Валера, тому що знову ж ти переводиш на все завжди на себе. Бойовики на Донбасі озброєні російськими системами ППО. Це доклала розвідка Німеччини. На журналістів BBC, що розслідували загибель російських військових в Україні, вчинено напад. Також і ще обов'язково варто зазначити, Китай збирається наростити видобуток сланцевого газу у 150 раз за 5 років. Цікаво, яку територію вони будуть використовувати для того, щоб стільки разів збільшити видобуток сланцевого газу. У мене теж є інформація. Можна? Екс-прем'єр Росії каже про те, що розпад Російської Федерації може початися через 1,5-2 роки. Михайло Касьянов. Mm-hmm. Михайло Касьянов був такий прем'єр Російської Федерації. От він прогнозує, пророкує, що за 1,5-2 роки. А я вважаю, що це все
нісенітниці, не розпочнеться. Ну, ніхто там просто так нічого не віддасть. Ну, чомусь, мені здається, враховуючи історію Російської Федерації, ну, за весь час, от, ну, завжди вони собі знайдуть геморой у вигляді свого правителя, і це нічого не змінює, абсолютно нічого не змінює. На Донбасі перебуває 5 тисяч російських військових та 15 тисяч найманців. Про це повідомив радник Гелетея. І ще також, що хотілося б зазначити, ну, це, знаєте, мене завжди повідомлення подібні викликають посмішку. Генеральна прокуратура України відкрила справу щодо незаконних виборів у Криму. Геніально. Ну, геніально, що ти зробиш? Можна приємне повідомлення? Так. Можна приємне повідомлення. Друзі, два дні тому, точніше, позавчора, в нас був ефір, ми вирішували питання, так? І Дмитро Олександрович, міст Старовний, попросив нашої програми, безпосередньо в мене, український прапор. І він пояснив, що в Ромнах вони просто не продаються. Дмитро Олександрович, шановний, вас, я сьогодні вам відправляю цей прапор, і ще й другий такий самий. Вибачте, просто прапор знайти не міг, але тепер от навіть іноземці, які до Ромнів приїдуть, будуть знати, що це прапор України. Слухай. А ще крапівін у неї вкрив, щоб він ніс позитивну, добру енергетику, патріотичну. Вкривають рядну. Ні, не, ну, не рядну. Мокрим рядну. Яким я тебе вкрию після цієї програми? Ой, господи, слідкуй за своїм язиком. Що я хотіла ще обов'язково сказати? Яке повідомлення до нас пішло? Валера та Юля, може в пику Міладзе ви організуєте кастинг «Хочу до АТО»? Це більш нагально і прийнятно. Отут я вам хочу сказати основне. Я зрозуміла, що наших глядачів я люблю, мабуть, більше за все в цьому світі, навіть більше за тебе. І я хочу вам сказати, от той, ті 2,5 місяці, поки в нас не було в ефірі, ну, сказати, що там кожен ранок – це якийсь день сурка, ну, сказати, мабуть, можна і по-іншому. У когось була депресія, це можна сказати там про наш колектив. Так, всі розраховували на те, що з'являться в новому сезоні. Тому я дуже вдячна кожному, хто вранці прокидається і за старою традицією, ну, річної давності, вмикає ТВ і дивиться нас. Хоча я прекрасно розумію, що ми тут зовсім не ідеальні. Чим далі, тим більше стаю прихильницею ідеології Махна. Воля або смерть. От бачиш, не любов, а воля або смерть. Мене стріляли, но я жив, сказав Вітя. Валера та Юля, а це ти прочитала. Валера, для тебе тонкі матерії, польоти і фантазії... Валера, не для тебе тонкі матерії, польоти і фантазії нуль. Всьому своє время, ребята, Україна побіждає. Навіщо кличете малохольних монахів? Нам мало вашої такої ж реклами. А у мене є подруга, ти читала це повідомлення? Ось, так, до речі, про подругу. А у мене є подруга, яка, ну, не дуже любить себе. А от чоловікам віддає всю себе. Це і піднесе, кохання? І пожаліє. А вони, звичайно ж, користуються. Як навчити її любити себе? Мені здається навіть, що я знаю, хто це написав, це повідомлення. А як її навчити любити себе? Ну, не навчиш ти її любити себе. Так, вона створена для іншого. Ну, Валерич. Віддавати... Та ні, вибачте, це зовсім інше. Я тобі хочу сказати, що моя мати все своє життя принесла себе в жертву. Чесне слово. Але це ті, кому вона найбільше себе приносила в жертву, так і не оцінили. Ну, чесне слово. Так що, так, шановна подруга, слухайте, що? Берете її за бари, ставите перед дзеркалом, і нехай вона щодня вранці прокидається і говорить про те, що вона себе одна. Одна. І якщо вона про себе не потурбується, то, звісно, що турбуватися в критичний момент, турбуватися про неї не буде нікому. Тому що вона підходить тільки у варіанті, коли підносить вчасно їжу, коли пере саме ці, вибачте, ваші як це, сорочки і так далі, і тому подібне. Тому, будь ласка, врахуйте, що ви в себе одна. А що це за позиція така? Любити. Підносити, приносити себе в жертву. От це такий підхід для приносення себе в жертву. Навіщо очаровуватися, щоб потім розчаровуватися. Навіщо підносити себе в жертву, щоб цією жертвою стояти? Є такі жінки, які обожнюють бути жертвами. От вони є такі. От ти можеш говорити, заперечувати, не треба очаровуватися, тоді не треба буде розчаровуватися. Все, це філософія мого життя. Так, ну... Добре, огляд преси вже кричить нам четвертий раз наша Огляд Єночка. Преси, значить так. Огляд преси. Ти так. Почнеш? Я взяла газету сьогодні. Огляд що я зрозуміла після того, як взяла газету сьогодні, ну, то, що пан Рінат Ахметов, який саме курує взагалі цю газету,
Так, буду говорити кожен раз. Пишуть про те, що якийсь наданий певний особий Донбас в деталях. Тут розписано про те, які ж все ж таки для себе вибили, ну, нещодавно, так, на Верховній Раді для себе якісь певні повноваження. Ближче таможений союз, чим ЄС, русський язик в судах і вузах, хоча він був і в судах, і в вузах русським язиком. І на той час стіна ждут ухода бойовиков. Як уверяє сьогодні перший зампредседателя Госпогранслужби України Павел Шишолін, новий закон не відміняє прийнятого правительством проєкту інженерного обустройства границі стіна. Так цікаво, Валера. Тому що, по суті, зараз у нас Луганськ і Донецьк поділений на ті саме місця, де відвоювали собі саме бойовики. І от цікаво, як у той проєкт стіна, де його ставити? На тому кордоні, який, по суті, є державним кордоном із Російською Федерацією, чи яким чином нам відгороджуватись? Виникає оце таке питання дуже актуальне. До речі, вчора Луганська область фактично залишила не вся, там без світла. Щастинську ГЕС, ті, хто бажають Україні миру, так, відповідно, я маю на увазі, так, терористи, роздовбали підстанцію трансформаторну в Сєвєродонецьку, ще в декількох містах, зникло світло. Світло і зв'язок. Оце що, бажання допомогти, чи що це? Чи це знову українська армія роздовбала? Так, і ще цікавий варіант, коли нам все ж таки розписують наше майбутнє найближче до 2017 року, 500 шагов к новій житті, як підемо в Європу. І тут розписано про підприємництво, про енергетику, про бюджет, статистику, соціалку, торгівлю, транспорт, всі ці аспекти, вони охоплені саме в цій статті. Ну, звісно, що тут зараз дуже багато політичної реклами. Я вам рекомендую, шановні глядачі, не особливо на неї звертати увагу, тому що це реклама. Ви читайте програми, дивіться взагалі, аналізуйте те, що обіцяють, що варто обов'язково подивитися. От четвер, візьмемо 25.09. Програма передач на завтра, ну, на четвер. Дивимося ТВА. Ми ось тут внизу, от бачите, там не дуже так поважають нас у холдингу Рената Ахметова, але ось тут, дивіться, от є. І тут розписано, що з 8 години ранкові курасани, потім з 9.30 ранкові курасани, а потім з 10.10 ранкові курасани. Тобто три рази у вас є можливість вмикати тоді, коли вам потрібно ТВА і ранкові курасани. І все побачите. І все буде зрозуміло. Ну, тобі комфортно в такому режимі працювати? Мені все одно. Я буду працювати в будь-якому режимі. Ти оглянула газету сьогодні? Ти газету оглянула, що ти з Лену слухаєш? Газета Хрещатик. Газета Хрещатик. Вперше її оглядаю. От на руки, якщо тактильно брати, приємно. Приємно, ти вже її полюбив. Аромат газети, нічим іншим не пахне. От заради цього вже потрібно купити. Газета Хрещатик плюс ТВ-програма. От на першій сторінці газета Хрещатик. Зима без несподіванок. Прекрасна стаття. Київавтодор розраховує отримати нову снігоприбиральну техніку. Обіцяю, що до холодного сезону буде цілком готовий. Браво, браво. Київавтодор, риторика та ж сама, на дорогах, ну, ямки трошки залатали, теж те ж саме. Трошки залатали. Ти знаєш, минула зима для них була прекрасна. Минула зима, позаминула така. Але минула, я тобі хочу сказати, от мені цікаво подивитись, скільки пального там було списано, скільки ж техніка, снігу ж не було майже. Знаєш, знаєш, так мені огляд преси чи до теми, я не розумію. Давайте, я огляд преси тоді закінчу. Глядачі просто не розуміють, з ким ми спілкуємося. Ми спілкуємося з нашим редактором. Це з божественним голосом, який нас любить, ми спілкуємося. З нашим редактором. Бюджет 2015 року Києва буде збалансованим і прозорим. Знову звітують. Ви бачите, голова постійної комісії Київради з питань бюджету розповів про фінансову ситуацію в місті. Андрій Странніков. Все прекрасно. Знову ж таки, Київ європейський. У наслідок ратифікації угоди про асоціацію з ЄС до столиці надходитиме більше інвестицій. Ганна Касіч оглянула, написала цю статтю, знову прекрасно, інвестиції. Слухай, газета Хрещатик, унікальна газета. Кияни, ви відчуваєте, наскільки класно нам буде житися? Мобільна справа, на що варто звертати увагу при покупці мобільного телефону? Тверезий погляд, що треба знати, пам'ятати, споживаючи алкогольні напої? Ранкові курасани проти. Я про телефони прочитаю, тому що мама моя знову щось скрутила роги телефону, я не можу до неї дозвонитися. І спати чи не спати? Тобі одній, чи тобі їхати до мами в село, от спати чи не спати? Фахівці вже багато років намагаються розкрити природу такого явища, як сон людини. Ти скільки спиш в день? Інколи 5 годин, інколи
інколи 8 годин, а ну, взагалі люблю 12 годин. От як виспишся, тоді людина не зла, хороша і любиш краще. А коли не виспишся, та ще й голодний, мати рідна. Газета «Хрещатик». Коротше кажучи, купуйте газету «Хрещатик» і читайте. Раки знаходяться в екзальтованому стані, такий психоз спокійних людей може роздратовувати. Тому, зосередившись на власних почуттях, що з ними робилося в понеділок? Коротше, я в екзальтованому стані. В екзальтованому стані, ти знаєш, знаходжуся. Але рука в мене чухалася не випадково вчора. Я знаю. Не ти випадково. Ще розкажи, що тобі зателефонували я з іншого каналу. Давай я не буду нічого розказувати, тому я розкажу, коли це потрібно буде. Ти ж не просиш, щоб я розповідав ту інформацію, яку я тобі поділився. Та ти завжди ділишся. Ділися. Любов спасет нас? Питання ставлять сьогодні ранкові курасани. Тимофій Нагорний завітає до ранкових курасанів обов'язково. А зараз декілька слів про любов, яка руйнує. Ну, наприклад, відомий артист Френк Сінатра. Ви знаєте прекрасно, так? Френк Сінатра, який був серцеїд, купа коханок в нього була. Дружина взагалі, була. Жінок цих міняв як рукавички, а то як шкарпетки. От справа в тому, що було в його житті руйнівне кохання, яке призвело до того, що Френк втратив голос. Це легендарна людина. От він познайомився з такою собі Авою Гарднер. На зйомках картини джентльмени віддають перевагу блондинкам. Бачиш, навіть джентльмени віддають. Може, і тобі хтось віддати. Стан, в якому перебував Сінатра після цієї зустрічі, його біографи описують як запаморочення. Уявляєш, серцеїд, запаморочення. Він використовував всі свої методи. Відсилав цій Еві, Єві Гартнер, автомобілі, коштовності, так, там квітів вже я не кажу, але він почав страждати, мучитися, худнути, і в один момент він втратив голос, навіть пісню він їй присвятив. От, ушов в запой. І... Такої ні, пісня не так називалася. Сінатра одного моменту пішов в запой, ранкові курасани проти запоїв. От, і намагався покінчити він з собою. Свої найкращі пісні він написав, перебуваючи в стані любовної лихоманки, яка не відпускала його ні на хвилину. Балада, балада. Дурень, я захотів тебе, була продуктом його чуттєвого припадку. От уявіть собі, Френк Сінатра. Да? Наскільки кого ми може бути реальним гороскопом? Ніколай Валуєв. Ніколай Валуєв теж пише пісні. Тобі хочеш, напишу пісню? Не треба, Валера. Я б хотіла поспілкуватися із продюсером, який має більше все ж таки повноважень. Ну, так. Тобі продюсер потрібен. Тимофій Нагорний, наш гість сьогодні ранковий, заходить до нас в студію. Будь ласка, проходьте. Що ти мене збиваєш? Пусті? Доброго ранку. Доброго ранку. Свої послуги проходять. Тимофій, ви радий бачити також. Доброго, ви зрозуміли, проходьте? Про що ми будемо говорити, Тимофій? На будь-яку тему. Ви зрозуміли, на будь-яку тему. Дуже скажіть, будь ласка, коли вас кохання спасало? Реально, були такі у вас ситуації в житті, коли ну, жінка і її кохання дійсно вивело на поверхню? Ну, на ноги поставило? Вообще любовь всегда спасает, любовь помогает, наполняет. Ну, после того, как я прошел бракоразводный процесс, я могу... Вы зараз на что натякаете? Бракоразводный процесс с Лилией Подкупаевой, да, правильно? Да, и когда прошел этот процесс, я хочу сказать, что, наверное, любовь помогла мне пережить эти трудности, эти испытания. І ту судьбу. Слухайте, ну справа в тому, що ходять безліч чуток, ми зараз не будемо зконцентруватися на цьому саме, але вийшло так, що і Лілі потрібна була допомога після того, як вона з вами розійшлася, і вам потрібна була допомога. Слухайте, невже ви там когось третього знайшли винного в тому, що ви не змогли для себе зрозуміти, що вчасно треба було зійти з цього пароходу? Я вважаю, що в розводі винуваті обидва. И не нужно искать виноватых на стороне. То есть нужно понимать, что в жизни все взаимосвязано. Если мы должны были пройти развод, то мы прошли его. Это Божий промысел, это опыт наш, это наша судьба. Вот главное, что как выйти из него, как сделать себя счастливыми, как продолжать жизнь, смотреть в будущее с оптимизмом, найти снова любовь и смысл найти жизни. Поэтому считаю, что это прекрасный опыт, прекрасный человек, мой учитель, которая помогала мне в жизни и дала возможность мне проявить себя, и дала возможность сделать ее тем, кем мне хотелось ее видеть. Если использовать гучные слова, можно там интимное питание, вы любите Лилю досі? Конечно, и буду любить всегда, потому что это мой учитель. Я же говорю, мой
ученик, человек, с которым мне было комфортно. Поэтому... Но это же інша любовь, так? И есть любовь до іншої людини зараз. Конечно. Чем відрізняються такі любові? Це мати ваших дітей, да. І ви її любите, чи що? Когда у нас были отношения, да, они начинали из деловых, да, те, как нужно было реанимировать, потому что человек уходил в забвение. Мне неприятно было смотреть, что олимпийский чемпион, богом избранный человек, теряется в этой жизни. То есть, когда заходят на пьедестал почета, сразу очень многие хотят постоять рядом, а когда проходят несколько лет, человека забывают. Я считаю, что олимпийский чемпион – это яркий пример для подражания подрастающему поколению. Мне хотелось ее имя восстановить, возродить и помочь ей реализовать ее планы. Поэтому я у нее был как менеджер. Да? Потом эти переросли деловые отношения человеческие, потом дружеские, а потом уже в любовь. И, вот, и поэтому... Любовь была, наверное, больше жертвенная. Такая вот есть любовь. Ага. С вашего боку? То есть ты хочешь ради человека пойти на все. То есть сделать его фронтменом семьи, разрушать себя, жертвовать собой. И чтобы человек понял, что он для меня Читайте, является... Вы как сенатор в запой уходили? Да, запой была работа. Запой была работа, потому что нужно было выстраивать стратегию. Нужно сделать было так, чтобы имя было громкое, яркое, чтобы все сразу осталось, а я люблю расписывать план на годы, и поэтому мы шли по этому пути, и самозабвенно я старался сделать из нее мегазвезду. Так, Тимофію, але чекай, Валера, але ж є ще версія, що якраз то ви якраз вчасно з'явилися поблизу із Лілією Подкупаєвою, та й взагалі її слава поширилась і на ваше прізвище, і ви, вибачте, не менше по ім'я чем Лиля от этого союза. Так я же говорю, что это здорово, что она в моей жизни появилась, и я себя проявил как менеджер. Вы говорили щойно про, вибачте, роль жертвы. Это жертвенная любовь. Есть такой вид любви, если вы знаете, жертвенная любовь. Она не знает. Я ще не жертва. Тимофій, чому політики, я перескакую, не люблять Україну? Ви представник того ж регіону, в якому виріс я. Так? Я з Луганська сам. От чому наші політики, наші земляки, не будемо їх перераховувати, напряму вас питаю, чому вони не люблять Україну? Кажуть, люблять, але насправді не люблять. Кажуть, що люблять Донбас, перебувають зараз в Києві. Я хочу сказать, что не все. Нельзя всех под одну гребенку. Да, абсолютно. То есть есть люди, которые говорят, но ничего не делают. Я считаю, что есть и политики, и бизнесмены, есть и просто волонтеры, и люди с доброй душой, которые любят и Украину, и Донбасс, и стараются помочь. Я хочу говорить о позитиве. Мне неприятно там, критиковать кого-то. Там. Лучше критика – это сделать работу лучше, чем они ее делают. То есть собрать какую-то гуманитарную помощь, поехать отвезти старикам, детям, вывести кого-то из линии огня, там, принять участие в судьбе. Наверное, этим проявляется любовь и патриотизм. Вы сейчас занимаетесь этим? Да, наш... Вы баллотуетесь в виде какого-то округа? Еще нет, еще не принял решение. В 2012 году я попробовал состязаться с партией регионов. Ну, проявить себя опять как менеджер, показать, что ты можешь быть эффективным. Слушайте, нас переконували 5 років, тому що у нас менеджери дуже ефективні. Все дійшло до того, що почалася революція, потім почалася війна, потім нас відібрали Крим, знову і зараз ми знаходимося в стані війни. Менеджер, наскільки він, з яким підходом він має взагалі вирішувати питання державної важливості? Я хочу сказати вам з самого початку. Ефективний менеджер, який працює на результат. Тобто в 2012 році я доказав, що я можу бути безпартійний, пройти проти партії власті і виграти у них. Там, вони украли победу, але не важливо. Важливо, що я з мінімальним бюджетом, без штабу, без політтехнологів бросив визов і добився результату. Це дуже важливо. Якщо у нас в країні будуть управляти менеджери, які можуть обезпечити результат, у нас будут не отбирать Крым или там продавать Крым. Говорят же, это договорняк, там нужно открыто говорить. Потому что кто-то договорился, и поэтому зона АТО не проходит в Крыму, а только на Донбассе. Да. Ну, то есть между собой какой-то договорнячок прошел, и об этом все умалчивают. История об этом когда-то расскажет, потому что все тайное становится явным. Я считаю, что должны быть профессионалы политики, которые не там, взяты из других сфер деятельности, которые посвятили свою жизнь обществу, не бизнесу, не обогащению, а обществу. Да, слушайте, а кто у вас прикладом? На кого можно брать приклад? Политик, який в жертовність принес себе так и делает певні результаты. Я в Украине, который находится сейчас политиком, не могу вам привести пример, который был бы для меня пример для подражания. Дякую. То есть, такого нет человека. Но я хочу сказать, что в общественном секторе очень много можно найти людей, которые могут даже
для таких людей, которые занимаются социальными инициативами, быть примером для подражания, и на них можно равняться, брать с них пример, это огромное количество людей. Просто у нас так получается, что если ты хочешь прийти в политику и пройти 5% барьер, ты должен быть зависим от крупного бизнеса. Барьер 2%, 3% они снизили, поэтому будут управляемые политические проекты, будут практически те же граблі, на которые українське общество наступит. Тимофій, я думала, ми по-іншому поспілкуємось, але мені було дуже приємно зрозуміти, що я помилялася стосовно вашої взагалі персони. Тимофій Нагорний, продюсер нашій студії, сьогодні ранкових курасанів з'ясовували, чи спасе Донбас і в нашу країну кохання. У нього є кохання, не треба компліментів таких. Друзі, доброго ранку, курасани повернуться буквально за декілька хвилин. Сатрапіще, сатрапки на кінцями. Дякую. Да, да, Юля, да. Да. Та ранку в Україні про головні події на цю мить. Далі в випуску новин на ТВАЙ. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Мільйон людей на півночі Луганської області залишилися без електрики, водопостачання та мобільного зв'язку через пожежу на теплоелектростанцію в місті Щастя. Внаслідок гарматної атаки терористів снаряд потрапив у трансформатор і пошкодив його. Зайнялося мастило, повідомили енергетики. Пожежу на ранок вдалося загасити, але станція, яка забезпечувала світлом більшість Луганщини, зупинена. Відключена 21 шахта, сотні гірників не можуть вийти на поверхню. Тривають обстріли Донецька з боку проросійських терористів. Епіцентром військових дій залишаються аеропорти, житлові квартали Петровського району, повідомляє міськрада. Уночі у багатьох районах було чутно серії залпів з важкої зброї. Та незважаючи на складну ситуацію, у місті працюють комунальні служби та аварійно-відновлювальні бригади. Начальник Горлівської ДАІ Юрій Суходольський живий, але у полоні. У мережі з'явилося відео, на якому сам Суходольський повідомляє, що він все ще затриманий і перебуває у Горлівці. Нагадаю, бойовики з так званої ДНР кілька тижнів утримували міліціонера у катівні, яку облаштували у будівлі Артемвугілля. А вчора ЗМІ повідомили, що Суходольський помер. Я Суходольський Юрій Леонідович. Родился 12 августа 1961 года в городе Донецке. В настоящий период нахожусь задержанным в городе Володарки. Жив-здоров. Сьогодні у Вашингтоні відбудеться зустріч Петра Порошенка і Барака Обами. Президент України вже прибув до США. Він виступить на спільному засіданні Палат Американського Конгресу і зустрінеться з віце-президентом США Джозефом Байденом і держсекретарем Джоном Керрі. Напередодні Порошенко був у Канаді і з прем'єром Стівеном Харпером і генерал-губернатором Девідом Джонстоном домовилися про надання Україні кредиту у 200 мільйонів доларів. Отава готова до запровадження зони вільної торгівлі з Україною і допомоги у відновленні Донбасу. Палата представників Конгресу США прийняла резолюцію на підтримку України. Вона закликає адміністрацію надати Україні невідкладну допомогу військовим спорядженням і розвідданими. Та сприяти розслідуванню обставин аварії малайзійського Боїнга над Донбасом. Законопроект про надання Україні зброї та посилення санкцій проти Росії, внесеної в Сенат. Згодом, згідно з ним, уряд США має виділити Києву протитанкове озброєння, безпілотники, амуніцію, системи зв'язку та артилерійської розвідки. Загалом на 350 мільйонів доларів. Законопроект вимагає запровадити додаткові санкції проти Росії, зокрема проти оборонних підприємств і «Газпрому». Голосуватимуть документ сьогодні після виступу в Сенаті Петра Порошенка.
Росія поставляла терористам на Донбасі новітні системи протиповітряної оборони, повідомила газета «Більд» з посиланням на розвідку Німеччини. Йдеться про самохідні, зенітні, ракетно-гарматні комплекси «Панцер». Водночас німецька опозиційна партія «Зелених» критикує співпрацю Бундесверу з російським авіаперевізником. Це ставить під сумнів секретність переміщень військ НАТО. З подробицями оглядач Deutsche Welle Дмитро Каневський. Німецькі опозиційні «Зелені» б'ють на сполох. Попри європейські санкції, субпідрядником для НАТО і Бундесверу виступає фірма «Руслан Саліс» з часткою російського капіталу. Вона, зокрема, здійснює стратегічні перевезення для Північно-Атлантичного альянсу та Бундесверу в Афганістан. Речник партії звернув увагу на той факт, що в офісі підприємства у Москві таким чином отримують інформацію про транспортні маршрути НАТО. Зелені застерігають, що ця співпраця недоречна, настільки напружені ситуації, як нині, і може навіть призвести до повної недієздатності НАТО. Одначе, це не єдине, що непокоїть німецьких опозиціонерів. Зелені також вимагають мандату Бундестагу для використання безпілотних літальних апаратів для контролю за українсько-російським кордоном. За інформацією німецького міністерства оборони, мандату Бундестагу для цієї місії якраз таки і не передбачено, адже про використання збройних сил тут не йдеться. І все ж, зелені воліли б, аби участь Бундесверу в українській місії отримала б через парламент максимальну легітимність. А натомість зайвим надання такого мандату вважають і деякі депутати з владних партій. Тому схоже, що в підсумку Київ таки отримає від Німеччини партію безпілотних літаків для моніторингу ситуації на Донбасі. А от сподіватися на ізраїльські безпілотні апарати Україні вже, схоже, не варто. Як стало відомо, відповідний контракт з Києвом заблокувало ізраїльське МЗС. Ситуація склалася не дуже приємна. Про постачання безпілотників там домовлялася солідна українська делегація. Міністерство оборони попередньо навіть вже дало згоду, але останньої миті контракт ветувало ізраїльське зовнішньополітичне відомство. Головна причина – ізраїльтяни попросту побоюються роздратувати цим Росію. Нагадаю, що свого часу Ізраїль постачав безпілотники та інші високотехнологічні озброєння Грузії. Росія тоді справді дуже обурилася, не приховувала люті і навіть збиралась помститися продажем важких озброєнь Сирії. Тож, як бачимо, навіть придбання моніторингової техніки для України тепер стало питанням високої політики. Шотландці сьогодні вирішують долю Об'єднаного Королівства і навіть усієї Європи. Після 307 років перебування у складі Великої Британії горці визначать, чи має їхня країна стати незалежною. Агітаційна кампанія щодо референдуму проходила напружено, на межі фолу, але креативно, мирно і без втручання офіційного Лондона. Підготовка до голосування тривала 3 роки, але передбачити результат виявлення шотландців неможливо. Голоси прихильників та противників незалежності розділилися приблизно порівну. Тож долю країни вирішать кілька відсотків жителів, які досі не визначились. І поки це всі новини. Більше дивіться вже об 11:00. Я бажаю вам гарного і, головне, мирного дня. До зустрічі. Ще 15, можеш стрибати, як ти стрибала вперед, хай всі бачать. Вона стрибає, тому що ще 15 хвилин найвеселіших ранкових курасанів ми вам гарантуємо. У нас сьогодні питання в програмі стояло: «Любов спасет нас», питання і знак оклику. От я вважаю, що політикам для того, щоб вони любили Україну по-справжньому, а не тільки здобутки, які вони можуть добувати, потрібно загорнути в український прапор і провести певний ритуал. Це мене Курілова вчила коли-небудь. Валера, тільки не бий, це ж певний ритуал. Так як я буду бити? Бити не треба. Бити не треба. Отак вони хай лежать 15-20 хвилин і щоранку будуть, може, прокидатися. Слухайте, себе підложу тут. Крапіві. Шановні наші, я подумала, що якщо вони нас не полюблять в кратчайші строки, то ми, якщо візьмемося за процес любові, їм буде дуже неприємно. Так що варіантів небагато. Або ми їх так полюбимо, що вони підуть шукати кохання в десь в іншу країну. Або все в нас буде гаразд, так? Візьми ручку, потримай. Чому я маю її тримати? Це теж частина ритуалу того, про яку я казав. Частина ритуалу. Кумедні новини. На прохання глядачів я розповім вам, що гельмінти не шкідливі.
Стоп, все, інфекційна. Це вчорашній день. Інфекційна тема закінчилась. Закрили. Добре, тоді ми розповімо. Так що розповісти? Тоді розповісти. Хочу нагадати, що в нашій студії сьогодні були чудові гості, і дуже добре, якщо ви їх бачили. Сьогодні був протоїерей Олександр Акулов. Нагадав він про те, що ненависть вбиває нас самих. Тому навіть ці ситуації складні для нашої країни, для тих, хто понад усе любить країну, так, воля або смерть, для ось таких прям радикалів. Важливо все ж таки пам'ятати, що це нищівне почуття і завдає воно шкоди в першу чергу більше нам. Ну і сказав, що не варто читати молитви, які є, все ж таки 108-й псалом, так, за покарання ворога твого. Так, і ще цікавий гість був у нас духовний наставник Сан Сатарів. Він говорив про те, що все ж таки кохання починається з себе. Ну не переконав він мене. Наповни себе коханням повністю, а потім віддай іншому. А якщо в мене частинка є, я тобі частинку хочу віддати, Валерочка, ти не береш. Ти знаєш, я ж тобі ще раз нагадаю, ти в нас егоїст в квадраті, ти настільки себе любиш. Чесно. Ну так я і тобі ж пропоную. Що давай ти? Повернемося до кумедних новин. То наші стосунки в машині сьогодні з'ясуємо, так, на березі озера. Що там, як, хто кого більше любить. Але ми перед цим хотіли... Так, є в нас повідомлення, а потім ми все ж таки подамо інформацію про любов заради піару. Приклади дуже цікаві. Є цікаві приклади. А про нетрадиційну любов ми будемо повідомляти? Ну так, повідомляємо. Про неї всі знають і так. От щодо шлюбу, так? Любов, шлюб – це любов. От з самого початку має бути так. Ну, це основа, Юля. Якщо ти виходиш брак по расчету, то гуляй, Вася. Так, давай читай. Султан Мулай Ісмаїл, до речі, він шукає зараз ще одну собі наречену, є батьком, увага, 548 синів і 340 доньок. Тобто, у этого султана в гаремі почти кожні 20 днів рождався ребенок. Слухайте, отакий плодовитий султан. Ще одного пулеметчик. Ще одного султана по імені Аман, который тоже ищет себе мать своих детей. Тоже не маленькая семья, для которой изготовил специальный длинный диван, длина которого больше 100 метров. И на нем 400 подушек. Ты уявляешь, кого ты выбираешь? Омана чи Мулай Ісмаїла? Ти ж розумієш, що за ісламом я взагалі невірна, так що та ще з моїм характером мені голову відсечуть після першого дня. Хорошо, этот не отсечет. 72-летний. Молодой, красивый, симпатичный. Арсан Тус-Огвел имеет, внимание, глагол, имеет 41 законную жену. 41. Он был женат 126 раз и 85 раз разведен. Понимаешь, ты уявляешь, за что девчонки полюбили этого Арсантуса Агвела? Девчонки полюбили меня. Сейчас его семье, внимание, 497 детей и 185 внуков. Ну, таке призначення людини по світу. От він любить цей світ. Яке призначення, Валера? Любити. Та дай тобі волю, в тебе теж би було б 48. Не було. Іспанська певиця Глорія Ласса. Фамилия какая? Лассо. Накидывает Лассо. В свои 62 года установил рекорд, выйдя замуж в 11 раз. В 62 года. Почему бы нет, Крапивина? В 62 года 11 раз. По любви. И все по любви я хочу добавить. Вы же понимаете, насколько я отстаю от этой женщины? И все по любви. Вот моя кума говорит, я вышла бы сейчас замуж, ей 46. Она говорит, я бы вышла с удовольствием, но за 85-летнего, которому осталось совсем немного, и у которого очень большие остатки. И оставит он их только мне. Это вот такая любовь. Необычный подвиг браки. Можно я тебе расскажу? Может, тот, кто будет тебя любить, в конце концов. Тебя любят многие, главное, чтобы ты полюбила. Необычный подвиг браки. Непростым мужем для одной женщины является Рене Трамонти. Знакомый. Для нее стало настоящим подвигом прожить 40 лет со своим супругом. Дело в том, что Рене говорит с необычайной скоростью. 563 слова в минуту. Он медленнее не умеет. Гальмівна рідина йому заливали вже. 563 слова в хвилину. Это почти 10 слов в секунду. 10 слов, 10 сказать. Ни хрена. И соседи утверждают, что это не самые короткие и приветливые итальянские слова. Главное, что жена его понимает. Матом криєш з такою швидкістю. Рене Тремонт. Розкажи про своего дідуся и про свою бабусю. Дідусь закохався в мою бабусю по фотографії. Знайшов її. І вона, скажи, серед усіх, а в мене бабуся була норовлива,
обрала саме мого дідуся Михайла. Так от, як можна довести те, що вони кохали один одного? Дід не міг підняти на свою кохану Раєчку, як він її називав, руку навіть тоді, коли треба було її шльопнути по попі і брало. Так от, був випадок, коли бабуся довела дідуся вже до такого бешенства, і дід уже вирішив все. Зараз я її провчу. Одним словом, хата в нас тільки будувалася, і від самого порога була просто малесенька досточка. Вони ж гасали-гасали по двору. Бабуся пробігла на другий бік і стала. А діта 120 кілограмів. Він там став на початку цієї досточки, сказав: «Рая, це останній раз, коли ти себе так ведеш». І все на цьому закінчилося. До кінця, до останніх днів. Він був Раєчка, а вона була Раєчка для нього, а він для неї Михайлик. Ну це просто дивовижно. Навіть коли бабусю ображав дідусь, вона говорила про це мамі, мама підходила, говорила дідусю, він каже: «Не мішайся до нас». Потім бабуся говорила: «Нащо ти до батька підійшла? Нащо ти його образила?» На тобі гени бабусі відпочивають. Єдине, що норовливість залишилася, а все інше, покладистість якась там, немає. Люди, може, бачать, вибач, я не відчуваю. Так, ну якщо говорити про все ж таки про ті шлюби, які нам завжди були начебто показовими, так, і всі руйнували стереотипи, отак, про кохання я зараз буду говорити Алли Борисівни Пугачова, Філіпа Кіркорова, а потім ще одного такого ж майже варіанту – Максима Галкіна. Всі думали, що це реально круте кохання. Ну, от таке буває. Він дивився на неї, коли вона співала «Арлекіно», а потім вирішив, що це кохання його життя. Отак вони зійшлися. Насправді, що говорить тусовка? От те, що ніколи не потрапляло на шпальти газет і журналів. Насправді говорять про те, що Алла Борисівна розірвала стосунки з Філіпом через те, що він начебто має доньку від першої дружини. Але основне, артисти вирішили об'єднати свої капітали, чому вони взагалі одружилися. Про те, що артисти вирішили об'єднати свої капітали, разом були на людях і жили в різних квартирах і готельних номерах, крутили романи. Вона з Галкіним, а він із Тоцькою. Тепер знайомі екс-сім'ї поширюють чутки, нібито Філіп Бедросович виявився невдалим продюсером мюзиклу «Чикаго», вліз у борги, це набридло Аллі Борисівні Пугачові, а потім вони вирішили, після цього, а все була ситуація ще закрита із тим, як вони ділили своє спільне майно. Знаєш, в курасанах ми давно не згадували святі імена Кіркорова, Галкіна, тобі, видно, припекло. Слухай, ну і ще точно така ж ситуація, якщо говорити про нашу бізнес, ось Захур вклав у Камалі 20 мільйонів доларів, 12 з яких пішли на кіно. Знаєте, і 12, ну, марно пішли ці гроші, якщо видно. Таку нещодавно він зробив заяву, але лауреатка сотень конкурсів і далека родичка Льва Толстого, про що неодноразово заявляла Камалі, вже 10 років переконує українців, що шлюб із мільярдером створений на основі чистого кохання. Однак період творчості і творчої кар'єри до Захура і після Захура суттєво відрізняється. Мама Камалі стверджує, що він полюбив її за розум. Інна Петровна, ми знайомі. Так, але в свою чергу Захур говорить за красу. Він її полюбив. Хто за що там полюбив, я не знаю. А от у мене було питання, як Ірина Білик, співачка, яка мені завжди подобалася, і романтичні балади, ліричні пісні, сумні, жіночі, навіть я слухав захоплення. Як вона могла полюбити Сережку Звєрєва? За що? Навіть оператори зараз посміхнулися всі. От за що вона? Я розумію, що в нього там, може, приховані принади якісь. Врешті-решт всім нав'язувалася думка, що це кохання. От кохання, кохання, кохання. Ну, врешті-решт, Білик же ж українська жінка. Вона психанула і сказала: «Нічого не було там і будь не може. Я не можу». І, коротше, розірвала цю піар-історію заради піару, знову ж таки, заради популяризації. Вона її розірвала і сказала: «Більше не хочу». Але ж тут є така ситуація, що от іноді деяким жінкам здається, що їх нібито чоловіки використовують. Чоловіки використовують. От, наприклад, така носиниця величезних сідниць Дженніфер Лопес, носиниця, носійка, було, так, було і є. От, стверджувала, що її колишній чоловік, от Жаніноа, намагався продати секс-відео за участю латиноамериканської зірки. Юля, ну дивися, ти маєш відео,
І що тут такого? Ну от що тут такого? Вибач. Він намагається продати, заробити гроші. Він же ж віддавався їй. Він же ж їй дарував своє тепло, свою ласку. Чому він не може розпоряджатися тим, що належить йому? А нічого, що в нього будинок після неї залишився. Автомобіль ще, вибачте, і субсидії. Я тобі більше того схочу. Лопець там правичкою прикидається. 21 година цього відео. 21 година цього відео. Лопець разом з адвокатами намагалася заборонити колишньому використовувати відверті кадри у його фільмі «Як я одружився Дженніфер Лопес». Історія Джейло. Джаніно, хочу вам сказати, що видно були пікантні кадри, що Оджані все ж таки час від часу отжимає у Лопес певні суми грошей. Отакий тобі Оджані, бачите? А грустно говорити не треба, а треба жити, просто жити. Держа на розстоянні взгляду все то, чим стоїть держити, написала нам сьогодні Ольга Кругова. Добре, що сьогодні на поезію вас наша тема відтягнула на горне, мені не подобається. Навіть не знаю, чому. От нещирим він мені здається, і по тебе його забагато. Це сугубо моя суб'єктивна точка зору. Світа Кравець. Доброго ранку, курасанчики. Давно вас не було в ефірі. Дуже рада, що ви знову на екрані. У мене таке питання. Чи має право директор школи вимагати у батьків гроші за на пластикові вікна? Я вважаю, що ні, тому ми боремося із корупцією. Що робити, куди звертатись? Дайте відповідь. Дякую. Написала нам Марія. Марія. Ну що ж, Марія, я вам хочу сказати, що на цей процес вплинути саме за допомогою керівництва районного відділу освіти дуже важко. Тому що там, якщо чесно, теж корупція. Ви просто не здавайте і все. Юля, як ти хочеш, щоб тебе називали 80 років? Коротко, бліц-опрос. Юлюсик. Да, буде тобі Юлюсик. Мене так півовар називає. Баба Юля, все одно, це діагноз. Пане Валерію, полюбіть Юлю як самого себе і навпаки на радість нам. Та я її люблю, просто знаєте, як приборкання норовливої. І Тимофій підтвердив, що здали Крим і Донбас. Жах Оксана. Доброго ранку, серце розривається. Як пояснити, що 2 місяці тому тут про Порошенка? Порошенко, Порошенко, Порошенко. Любов – це люди, Бога ведаючи, а ця любов спасет мир. А та, що у Валери к Юлі в Київській Русі називали удовольствие, уда. Мужський дітородний орган. Йому давали волю. Валерій, от, як українською... це не це кохання, Валерій, Валера, як українською удовольствие. Уда. Іди звідси, теж ще істочник удовольствия. Доброе утро. Надоела ваша реклама. Хотім більше вас видеть в ефірі. Зараз ви побачите. Я запрошую тебе. Я своє удо вгамував. Удовольствие на Київській Русі називали удо. Або... ти знаєш, скільки відкриттів сьогодні? Дівчата, любов спасет нас? Та спасе. А що ти так думаєш? Вже я спасусь. Любов спасе нас? Спасе. Чому? Ну, тому що це найвищий дар, мабуть. А я не знаю. Спасе. Не знаєш? Ну, йди звідси, йди, йди, йди. Давай, іди, іди, все. Прощай, моя любов. В моєму серці ти будеш жити. Давай, я пішла, поїхала в Бандурівку. А бачиш, твій потяг тягне мене до себе. Не хочу я до тебе. І мій удо лізе до тебе невпинно. Дай обніму тебе так, щоб всі побачили, що я тебе дійсно не люблю. Але завтра в прямому ефірі з 8 до 10.30 з перерви на актуальні новини ми будемо в ефірі. Дякуємо за анонс. Любіть, бо іншого виходу у нас немає. Любіть, знаходьте в собі сили. З ночі до рання.